Ще 2 роки тому Олеся працювала медсестрою у хірургічному відділенні однієї з лікарень Бердянська. Нині ж рятує людей у медзакладі Дніпра. Жінка переїхала сюди через майже 4,5 місяці роботи в окупації. Каже, добиралася 5 діб без їжі та води. Спочатку неможливо було звідти виїхати, потім, коли деблокували Маріуполь, були колони через Бердянськ, які рухалися далі на підконтрольну територію. І так у нас вже тоді сформулювалися блокпости для виїзду. Олеся розповідає, поїхати з окупованого Бердянська разом з 3 дітьми не вагалася. Але довго обдумували, як зробити це безпечно. Та останньою краплею стало, коли прилетіло в Бердянський порт і до нас в лікарню почали привозити поранених ворогів, їм треба було оказувати допомогу. Неможливо було працювати в таких умовах, тому якби вирішили. Не те, що це стало жити невозможно. Полишити рідну домівку було важко і Марині. Вона понад 20 років прожила у Бахмуті. Жінка згадує, коли почалося повномасштабне вторгнення, працювати доводилося у надскладних умовах. Працювали цілодобово. Структура роботи взагалі була у нас сутки троє, але коли все почалось, то, звісно, працювали сутки через сутки. Важко. Марина розповідає, коли росіяни почали обстрілювати місто сильніше, зрозуміла, треба брати дитину і їхати. Вже 21 травня 2022 року вони на евакуаційному автобусі прямували до Дніпра. Вже було дуже гучно, у нас розбило балкон. Ну і, знаєте, так вже воно зрозумів, що щось треба робити, бо життя важливіше, ніж все те майно, яке ти маєш. У Дніпрі Марина адаптувалася швидко, винайняла квартиру і вже на 3-й день працювала в одній з лікарень Дніпра. Попросилась на саме гаряче місце, де надається допомога пораненим. З першого дня роботи почали надавати допомогу в операційних та реанімаційних залах. Ми дуже цінуємо всіх, хто сьогодні до нас приїхав. У цій лікарні працює понад 300 медиків-переселенців. Вони не склали рук і продовжують боротися, кожен на своєму місці. І вірять, колись вони повернуться додому, де майорітиме український стяг. Хто хочеться додому з новими знаннями, які я приобрела в цій лікарні, з навичками, з витримкою. Повернусь додому. Каріна Зійналова, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».